Дамы и господа, ну а мы продолжаем. Самое большое мое желание, чтобы сейчас эта клетка выдержала этих атлетов. Бои в супертяжелой весовой категории, свыше 93 килограмм. И в белый угол клетки приглашается боец из Харькова Евгений Голуб. Евгений представляет клуб Fighters Way. Его тренирует также Заза Минжия. Вес 115 килограмм, рост 195 сантиметров. Чемпион Украины по кикбоксингу. Чемпион мира по ММА. 4 боя, 3 победы. Евгений Голуб. Черный угол клетки приглашается боец из города Киев, Виталий Гребенюк. Виталий тренируется в клубе «Витязь». Его рост 190 сантиметров, вес 130 килограмм. Тренер Виктор Чепуров. Чемпион мира по универсальному бою. Чемпион Украины по кортингу. Профессиональный рекорд 2 боя. Две победы! Виталий Гребенюк! Суперважка вага. Євген Голуб з Харкова проти Віталія Гребенюка, киянина. Непросто, можна вже зараз передбачити, буде Віталію Гребенюку. Євген Голуб представляє дуже сильний харківський клуб. Втім, це суперважка вага і кожен удар тут має величезне значення. Може фактично вирішити долю поєдинку. Думаю, що цю доволі банальну істину бійцівську знає кожен. Втім, забувати про неї також не варто. Хотів пройти в ноги Гребенюк, йому це не вдалося. Коліна вставляє харків'янин. Ногою в голову пробував Гребенюк. Неймовірно, просто неймовірно. Спортсмени з такою вагою і такою комплекцією не часто тішать глядачів саме от такими от видовищними елементами технічними. Ще багато буде що залежати від витривалості, як бачимо, більш сухий такий, без зайвої ваги зовсім Євген Голуб. Віталій Гребенюк трошечки інакше виглядає, але важкість в його кулаках також присутня, однозначно. Невисокий темп бою, але кожен удар фактично величезну масу несе в собі. Більш жорстко зустрічає Голуб свого суперника. Низькувато тримає руки Гребенюк. Вочевидь, немає такої боксерської школи, але зараз влучив кілька разів руками і тулуб. Теж небезпечно. Важкувато зараз дихає Голуб, до речі. Але стопінг у нього хороший.
притискає в куті голуба Гребенюк. І мені здається, що поплив. Так, це нокдаун. Все, треба зупиняти. Киянин перемагає. От так от. І хто тепер назве Товстуном? Він чемпіон. Второй минуте 30 секунде техническим нокаутом победу в этом поединке одержал Виталий Гребенюк.